Це імена і цифри. Все стає зрозумілішим. А мені зовсім ні. Мама загинула і залишила мене з людиною, яка вбиває всіх без розбору та дірявить стіни. Юмі, послухай, повір мені. Скоро цей жах скінчиться. Ходімо. Ходімо. Тут хоча б залишили меблі. А що вони шукають? Гадаю, нічого. Більше схоже, що хочуть нас залякати. Скоро вони з нами зв'яжуться. Що робитимемо? Підемо звідси? Ні, сядемо і зачекаємо. Принаймні вони не наробили дірок. Чого? Дірок. Ні, дірок. Дірок. Ні, де дір. Др. Як тигр. Тигр. Добре, а посередині і, як у слові, сім.